Основний ворог алергіків – пилок дерев, зокрема берези, дуба, вільхи, ліщини, тополі. У квітні-травні дрібний пилок буквально тероризує людей, схильних до алергічних проявів. Влітку до списку алергенів додаються ще лугові трави. Далі у бій йде бур'ян. Чимало людей з власного досвіду знають, що таке алергічні реакції. Ми мали на кінці серпня. Вересень, виходить, теж починається, п'ю таблетки, ну якось так справляюся. Це за порадою алерголога? Чи самі? Ні, ну звісно, з поради лікаря, тобто не сама я їх собі прописую, а лікар мені назначає. Допомагають пігулки? Так, допомагають. У мене бували, якщо много лимона з'їм. Буває, да, випадки? Да, ну тоді чешеться тіло. До алерголога зверталися? Да, ну просто я ісключаю потім на якийсь період і проходить. Медики наголошують, зовнішня пліснява у приміщеннях шкодить дорослим і дітям. З нею необхідно боротися негайно. Зважаючи на те, що на сьогодні і діти, і дорослі, особливо діти, під час навчання або відвідування дошкільних закладів вимушені відвідувати укриття, на жаль, збільшилась кількість у нас пацієнтів, які чітко відмічають, що коли дитинка відвідує укриття, в неї з'являються прояви. Тому останні роки і в цьому році в тому числі наголошую, що звертати увагу на плісняву обов'язково. Прояви алергії в жодному разі не можна ігнорувати. Якщо нехтувати лікуванням, алергічний риніт може перерости у бронхіальну астму. Аби запобігти негативним наслідкам, слід звернутися до лікарів. Для батьків буде корисна інформація про те, коли бити тривогу. Якщо з'являється без підвищення температури прояви з боку носику. Це або нежить, тобто виділення з носику, або закладеність. І достатньо часто є термін аденоїдні вегетації, які для маленьких дітей вже є для алерголога, скажімо так, дзвіночком, що треба шукати і не пропустити можливе формування алергічного риніту. Я недаремно проговорила, що огляд лор-лікаря. Ми дуже тісно співпрацюємо з різними фахівцями, особливо з лор-лікарями, тому що якраз лор-лікарі і нам підказують, що так є ось ця ситуація. У нас все добре. У людей, знаю, є проблеми з цим і дуже великі. А ви знаєте, які симптоми алергії бувають? Ну, почервоніння очей, сльозотеча. Якщо, не дай Боже, у дитини вашої буде, що ви будете робити? Ну, як мінімум, таблетки. Але порадитись спочатку? З лікарем. А як лікаря зовуть? Алерголог. Діагностувати алергічний риніт можна двома способами. Зробити проби на шкірі. Другий варіант – молекулярним методом. Далі лікар, у залежності від складності захворювання, призначить лікування. Це може бути імунотерапія. Цей процес довготривалий, але якісний і має сенс, стверджує Вікторія Віріна. Не виключено, що в деяких випадках доведеться виключити з раціону деякі харчі рослинного походження. Якщо в людини є реакція на пилок берези, ми радимо обмежити все те, що росте на дереві. На жаль, це і яблуко, і персики, і слива, і вишні. Якщо є відповідь на пилок лугових трав, на жаль, ми вимушені зменшувати використання, звичайно, того, що зветься зерновими. Ну і традиційно, якщо є відповідь на пилок бур'янів, то радимо прибрати з дієти кавуни, дині, баклажани, бджільництво. Хибна думка, що поза сезоном цю дієту можна проігнорувати. Організм пам'ятає про риніт і взимку, говорить алерголог. І ще кілька цінних порад від лікаря. Маємо захищати слизові оболонки від осідання і пилку, і спор грибків. Тому це і сонцезахисні окуляри, і це можуть бути навіть оті одноразові масочки. Особливо, знову ж повторюся, під час перебування в укритті. Використовуємо назальні препарати, які нам допомагають зволожувати, очищувати слизові оболонки. Ці препарати дозволені як маленьким діточкам, так і вагітним, і годувальницям. Алергічні реакції – річ неприємна. Та не все так погано, кажуть медики. При дотриманні всіх лікарських порад цю хворобу можна контролювати. Єрко Ноненко, Денис Захаров. Цей день.